Поехали. Так, Вова, давай, начинай. Сейчас мы проведем майстер-класс от Вовы по поеданию вареники. Он по быстроте, по часу, ну, по времени. Давай, давай, быстренько его так раз-раз. И все до останнего. Та дивися акуратно, щоб не подавитися ж ними. Спеціально цілий день не давала їсти їм. Щоб він зараз показав, як треба правильно їсти вареники. Хороші? Да. Ага. Усі з'їси? Угу. О, Вова. Молодець. Давай, Вова. Виростиш великий. Тобі ожирення тобі не помішає, я бачу. Не буде, тобі не грозить нічого. А що то ожирення якогось там набрання весу лишнього? Тобі це не грозить. А, ну, переплявкуй якось. А чого вони всі з маліни? Ні, вони там не тільки з маліною. Ти знайдеш там сюрпризи, всякі будуть. Ой, як смачно. Знаєш, я теж хочу. Я ж не пробувала ще теж. Так що, а ті, що останеться, то то мої будуть. Ти согласний? Угу. Да. Щоб я кілограми не набрала, то ти ж мені оставиш там місце, де вони лежали. Да, Вова? Да. О. О. А чеки. Вони хоч смачні, хоч трошки. Да, ну поки що тільки з маліни. Ну ти ж вибирай, там є зі вишнями, шовковицею, з малинами. І з ягодами такими, от. Давай, работай. Ти справненький наче такий. Хлопчик. О. Ой, ти знаєш, як мені хочеться. Ще пальці не облизуй тільки, бо то взагалі буде капець. Я в тебе їх заберу зараз, навірно, і тічу. О, дивись. Головне, що не казав, що багато. Соглашався. Каже, як цілий день не їсти нічого-то. Давай, майстер-клас от Вови. І не страшне нам ніякое ожирення, да, Вова? Ні лишній вес, ні калорії. Все пойде. І ще й мало буде, да? І добавки попросиш. Не будеш просити добавки? Та ну. Ну, я останусь в прольоті тоді. Я вже наївся. Та ні, Вова. Ти що, здався вже? Значить, на морожено не получиш морожено. Доїси, дам на морожено. Согласний? Чи вже не хочеш морожено? Не знаю, воно того не стоїть. Так, ти пережив їх хорошо, а не ковтай цілими. Звісно, як цілими ковтать, то... А як переживати хорошо, то воно все пройде. Трамбується то, що треба буде. Ой, Вова. Дідові теж не попаде, чи попаде. Він там десь на кухні втіхаря. Ну, скажеш, коли ти вже здасися. Уже. Уже? А скільки ж ти з'їв їх? Подумай лучше. Я вже не можу. Чого? Ти ж казав, так грозився. Я зараз вам покажу, як треба їсти вареники. Ой, Боже, Вова. Такого не було. Вова, капець.
Ну, передай мамі привіт, вона хоче вареники. Да, пригласи привет. Її. Приглашай її так, запрошуй. Каже, мама, бо я тобі оставлю. Я поділюся з тобою. Кажи. Знаєш, як вона теж дивиться там, їй теж хочеться. Думаю, що той Вова так наминає. Ти як вкусно. Сладенькі є такі, вкусненькі. Пальчики обліжуть. Їх важко з'їсти за те, що води хочеться сильно. Води хочеться? Думаю, аби запивати. Ні. Ну ти ж як зап'єш, то вже тоді. Чого? Ну запий, запий. Запий. Тут ще не трохи небагато осталося. Ось такі вони осталися ще. Ну ти зап'єш, то куди ж воно далі влізе? Ну далі якби. Да? Пішло? Тобі плохо не буде? Бо шутки шутками, а щоб плохо тільки не було одних. Так, як ти себе почуваєш? Чувствуєш? Нормально. Чувствую себе нормально. Ну, молодой, здоровий, все пройде. Зато не голодний будеш. Да, Вовчик? Оце майстер-клас. Хай ще хтось так зробить, як ти оце. Може тобі піти на рекорди Гіннеса? Mm-mm. Ні? Та там ще й премії платять, якщо два відразу їсти зразу. О. Два відразу зразу не з'їсти. Ні, я знаю, кому туди можна піти. А хто може піти? З твоїх родичів хтось? Mm-hmm. О, ну вони вдвох йдуть. Не виказуй їх, не треба, бо ще взнають всі, нельзя. Фу, Вова, аж я втомилася вже, а тобі хоч би що? Ти не втомився? Та пережовуй хоч, мені Господи. Жарко просто. Та ти ж стисняєшся ще. Якби ти ще не стиснявся, воно б легше йшло. А ти ще трохи стисняєшся. Думай, та ніхто не забере б тебе. Там дідові є. Це мені тільки не попало, хай попробувати. Ну нічого, мені корисно не пробувати їх. Да? Да. Смачні були? Угу. Вкуснотіща. Там може хватить, Вова. Бо мені вже щось страшно на тебе дивитися. Доїси чи ні? А ну скажи. Вгадайте, доїв я чи ні? Ой, Вова, диви, що плохо не було. Не буде? Ну, як не лізе вже, то хай не лізе. Ого. Вова, щось мені вже страшно робиться. Ого. Давай, давай, ще чуть-чуть, ну ще чуть-чуть. І буде настоящий майстер-клас. За папу, за маму, за дедушку, за бабушку, за кошку. Все, Вова молодець. Тарелка пустая. Ну, спасибо. А мені не попало нічого. Ну, нічого, я не буду обіжатися.